временно где-то сделали, понимаете, а нужно одновременно везде. Вот правильно сейчас начали, я вижу, что везде. Это к выборам. Да, к выборам. Це проспект Перемоги, 72. Біля будинку ведуться ремонтні роботи. За словами мешканців, вже вкотре комунальники міняють труби та залишають їхні квартири без гарячої, а іноді й холодної води. По півгода не було гарячої води. Півгода. Я не розумію, чому мене нас тут роють, тут роють, а толку, результату ніякого. Люди страдають дуже. Ну як можна так от жити без гарячої води в наше час? Холодне тільки є. Гарячої нету. Говорили, що буде отоплення завтра включено, але хто його знає. І зачем воздух греть, і тепло ще. Заступник міського голови Андрій Руденко зазначив, підключення житлового фонду для опалення розпочнеться в неділю 18 жовтня. За його словами, котельні у повному порядку та працюють. Завершити пуск тепла планують протягом 8 днів. Також, за словами заступника мера, цьогоріч у Харкові переклали 80 кілометрів опалювальних мереж та провели майже 20 ремонтів котелень. Ну, в районе 200 гривен в месяц с одной квартиры будет экономия. Это благодаря уменьшению газа, благодаря установке по проекту Мирового банка индивидуальных тепловых пунктов и приборов учета с погодным регулированием. Галина Дірипалова мешкає у будинку на проспекті Перемоги. Поряд із ділянкою, де триває заміна труб. Пояснює, вже понад 2 роки користуються бойлером через те, що проблема з постачанням гарячої води виникає регулярно. 37 лет дому, домам, ну вот есть и больше, а трубы положили не те, что надо еще в советское время. И теперь они рвут, а чтобы кусок трубы где-то поменять, говорят, в Чехии заказывают, еще где-то заказывают, что с трубами проблемы. Здесь водовод еще построен в советское время. Он рассчитан был на одно количество домов, а сейчас вот там вот построили новые и питаються від цього водовода. Всю воду забирають вони. Обращайтесь куди-то взагалі. А, це безполезно. Я думаю, харківчани нас простять за те, що ми перерили весь город. Более того, скажу, що на следующий год, якщо все буде нормально, ми плануємо також в цьому напрямку працювати, тому що у нас 3,5 тисячі погонних метрів магістралі внутрі квартала, які необхідно приводити в порядок. Для цього необхідно їх тільки міняти. Опалювальний сезон розпочався 15 жовтня. Розпорядження підписав секретар Харківської міської ради Олександр Новак. Згідно з документом, тепло почали подавати в лікарні, установи освіти та інші об'єкти соціально-культурної сфери. Анна Шевченко та Дмитро Герасимов. Медіагрупа «Об'єктив».